Московський патріархат, він керує призначеннями священників, він надає ідеологічної барви для розстановки акцентів під час проповідів. А той, хто володіє умами та душами людей, тот взагалі-то і впливає на ситуацію. От давайте подивимось зараз у вікно, чи є там українські флаги. Якщо це громадяни України, вони повинні, я так розумію, хоч би один український флаг підняти, але їх тут немає. Ви знаєте чому? Я можу передбачити, що просто була така вказівка, що ми виходимо, але принципово без українських флагів. Це. А чому без? На мій погляд, це помилка тих, хто зараз вивів сюди людей. Тому що це ще одне підтвердження того, що церква Московського патріархату, вона думає не про майбутнє України і українського народу, а вона думає про те, як виконувати завдання з міста Москва. І це дуже прикро. В нас церква відділена від держави за Конституцією. Але держава не може спокійно дивитися, якщо, наприклад, в церквах буде йти відкрита антиукраїнська пропаганда. Взагалі-то ця церква, вона контролюється з Москви. Дивіться, зараз її контролює пан Новинський, тому що хто платить гроші, той заказує, як то кажуть, месу. Пан Новинський відкрито каже, що він підтримує фінансову церкву. Пан Новинський до 2013 року, я хочу нагадати, був взагалі-то громадянином Росії, пам'ятаєте? До нього основним фінансистом був пан Нусенкіс, донецький бізнесмен, мультимільйонер. Де він зараз мешкає? Не підкажете? Я можу підказати. В Москві. Багато років. Він років 6 виконував обов'язки по фінансуванню церкви, тому що йому так казали. Потім він втомився і зараз ці обов'язки виконує Новинський. Це не є нормально. От якщо б Україна фінансувала українська держава або спецслужби в Росії українську православну церкву, там її взагалі повністю прикрили. На жаль, але сьогодні Московський патріархат є одним із інструментів російського впливу на Україну. А Росія – це держава-агресор. Вона винна в вбивстві 10 тисяч людей. 10 тисяч – це велика загальна цифра. За нею судьби кожної людини. Подивіться, що було в Авдіївці. 4 людини загинуло, у них залишилося 2 донечок. І Московський патріархат також несе свою відповідальність за це. Зайдіть до бази даних «Миротворець» і подивіться, скільки там є священнослужителів Московського патріархату. Їх там декілька сотень, тих людей, які з автоматами, в тому числі в руках, позували на фоні наших вбитих вояків, які робили проповіді з призивом відокремлювати частину України і приєднати до Росії. І це ж все правда. І всі ці священники, вони є порушниками законодавства і будуть притягатися до кримінальної відповідальності. Ті, хто відкрито призивали про порушення українських кордонів, вони злочинці.